Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський, це мій канал «Блог Разумовського». Також в мене є телеграм-канал, обов'язково на нього підписуйтесь, посилання в описі. Ставте лайки, багато коментуйте та поширюйте це відео серед друзів для того, щоб нас ставало більше. А я починаю. Почну я з звіту тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по так званій операції вагнерівців, ну яку так розкручували ЗМІ Порошенко і створювали такий наїзд на владу. Цей звіт дуже неприємний для Порошенка, його прямо звинувачують в брехні, ми зараз якраз про це поговоримо. Головою цієї ТСК є депутатка Безугла від «Слуги народу» і є її заява на брифінгу. Є три основні факти, ну, які практично спростовують версію прохоботів і їхніх ЗМІ. Ну, перша версія, що Порошенко, він ж сам особисто заявляв, що він санкціонував цю спецоперацію. Він її не міг санкціонувати, тому що планування і початок реалізації цієї спецоперації припадав на 20-й рік, на літо, і Порошенко вже не був президентом, тому ця депутатка Безугла звинуватила Порошенка прямо в брехні. Друге питання, те, що встановили ТСК, це не була ніяка спецоперація, це був спеціальний захід від спецоперації відрізняється тільки тим, це масштабом і залученням відповідних сил, які до цього залучаються. Я чому говорю про спеціальний захід? Тому що коли спеціальний захід використовують, то однозначно ніякої посадки літака там примусової на території України не могло би і відбуватися. Так от, на рахунок цього літака, як стверджує ТСК, що не було ніякого умислу посадити оцей літак з тими вагнерівцями на території України, а було взагалі запропоновано їх, коли вони сядуть в Туреччині, їх там і затримані. Також ТСК вказує, що неправильне було планування, тому що, як показала ситуація з Протасевичем в Білорусі, якщо б, наприклад, Україна планувала і хотіла посадити цей літак примусово в себе, турецьких авіаліній, то це би означало міжнародний скандал, і ми всі це бачили і абсолютно розуміємо. Ну, те, що Порошенка звинуватили в брехні, однозначно йому не сподобалось, але що цікаво, партія Порошенка, вони одразу випустили прес-реліз і сказали, що це все неправда, як завжди, що Порошенко санкціонував, що Порошенко готовий дати покази СБУ, і що Зеленський практично зізнався, що він розказав Лукашенко про вагнерівців. Але я пам'ятаю цю розмову Зеленського, і в ній чітко було вказано, що він говорив з Лукашенком саме про те, щоб видати цих вагнерівців, коли вони вже були затримані в Білорусі. От як завжди в нас, партія БЕС перекручує просто факти, намагаючись, знаєте, показати нам всім в очах неправду, і що ми ніби в це повіримо. Так от, бачимо, маємо офіційний звіт ТСК, Порошенко брехав, його в цьому звинуватили. І що цікаво, як завжди Порошенко, коли він собі впевнений, він виходить і записує відео. Але цього разу відео ми не побачили. Є сухий прес-реліз. А напевно він цього не робить, тому що це відео потім може стати доказом проти нього. Тим більше, якщо планування і початок реалізації цієї операції припав на 20-й рік. Наступне питання – це закон про олігархів. Знаєте, я дивуюсь, тому що я думав, що все ж таки буде трошки менший спротив. От я говорив про Денісова, хто дивився моє відео, що тепер в олігархів є свій уповноважений Верховної Ради, який бореться тільки за їхні права. До речі, Данілов, секретар РНБО, правильно і сказав, ви краще займайтеся і боріться за права людей, які проживають на окупованих територіях, а не за права олігархів, тому що це виглядає абсолютно смішно. І я це абсолютно підтримую. До речі, в нас створилася коаліція, яка підтримує олігархів. Це Порошенка партія, Тимошенка, ОПЗЖ Медведчука і партія «Голос», які звернулися до Разумкова разом з Денісовою і відправили законопроект про олігархів у Венеційську комісію. І вважають, що тільки після того, як буде висновок цієї Венеційської комісії, можна цей закон приймати. Я вважаю навпаки. Ну, по-перше, в нас незалежна держава Україна, і цей закон можна приймати без Венеційської комісії. Зрозуміло тільки одне, що оці всі плівки Порошенка, Медведчука, що це все, ймовірно, була правда, тому що якщо їм все одно начхати вже на мову, віру і армію, тому що вони вже створюють коаліцію по тому, як захистити в першу чергу себе і інших олігархів. То саме і «Голос», і Тимошенка, і Разумков, знаєте, як вишенька на цьому торті, який просто займається захистом олігархів. Я думаю, що влада і «Слуга народу» мають цей закон приймати і нікого не слухати. Тому що це архіважливо для нашої держави зламати оцей олігархічний лад, який просто існує. До речі, є такий форум ЄС, його фінансує Пінчук, теж олігарх. І цей форум відбувався буквально останні дні, там виступали і чиновники, і багато експертів. І вперше в історії України там завжди говорили про майбутнє нашої держави. А в цей раз
всі експерти, всі там лідери думок говорили тільки про захист олігархів. Я от спеціально подивився відео звітом, там якісь французькі, німецькі експерти кажуть, що цей закон, якщо буде прийнятий, то він погіршить відносини України, ЄС і інших міжнародних партнерів. Що взагалі не можна приймати цей закон. Такі закони приймали тільки нацисти, які обмежували права людей відповідно якоїсь групи. Тобто, ну, нас вже визначає, що олігархи – це якась відповідна група практично населення нашої держави. Ну, це повний сміх. Я так розумію, що об'єднання олігархів буде зараз воювати з владою. Однозначно можуть бути провокації і вулиця може працювати, якісь там акції, мітинги відбуватись. Це все може робитись на рахунок тарифи. Тому я літом ще й говорив владі і в своїх блогах, що треба зробити так, щоб ну тарифи були нормальними для людьми. Я так розумію, ця новина про те, що прем'єр-міністр буде залучати 12 мільярдів гривень на субсидії. Це абсолютно правильно, тому що є бідні люди, яким треба допомогти, і щоб олігархи не змогли підняти і збурити країну, тому що ну це тільки на руку кому? Росії і ворога. А закон про олігархів треба приймати, що би вони не говорили. Мені дуже сподобався виступ Малюськи, міністра юстиції. Він сказав, знаєте, наші олігархи використовують медіа як зброю проти влади, підкупляють депутатів, а ще платять в конвертах зарплати зіркам на своїх телеканалах. Він це сказав практично в очі дочці Кучми. Вона одразу відповіла, в нас прибутковий бізнес, ми заробляємо кошти і ми не порушуємо закон. Я коли це питання вивчав, всі медіагрупи, вони практично збиткові. Тільки дійсно, правда, медіагрупа Пінчука, вона нібито заробляє кошти, але це вони роблять тільки таким чином, тому що їхні інші компанії замовляють рекламу в їхній медіагрупі. От на рахунок цього закону про олігархів, взагалі цієї боротьби, я думаю, що ця осень буде якраз під знаком боротьби проти олігархів, ну і боротьби олігархів проти влади, ну і проти людей, тому що 90% людей не підтримують олігархів. Якщо навіть цей закон не пройде в Верховну Раду, я вже давним-давно говорив, практично перший, я сказав, його треба виносити на референдум, і люди його однозначно підтримують. От на рахунок цього закону є прекрасна фраза з фільму «Москва слізам не вірить», там є така пісня, коли вони знаходяться на пікніку, і строка з пісні, от зацитую, «Слідують жить, шить сарафани і плаття із легкого ситця, як полагають, і все це буде носитися, я полагаю, що слідують шить». І от це точно про цей закон. Як мені все життя говорять, там, не роби того, з того і так нічого не буде. А я вважаю, для того, щоб жить, слідують шить. Тобто треба це зробити. Треба цей закон приймати. Можливо, потім його треба удосконалювати для того, щоб просто ну там посилити тиск або послабити, або зробити норми розумніше. Але слідують шить для того, щоб був відповідний результат. Наступне питання. Секретар РНБО Данілов заявив про те, що на наступному засіданні РНБО буде розгляд питання по банкопаду, який відбувся при Порошенку. І, як заявив Данілов, що цей банкопад, коли люди втратили мільярди гривень і їм їх не повернули, а власники банків, ніхто в тюрмі не сидить, всі стали олігархами, багатими людьми і далі проживають в нас в Україні. Ну, хтось в розшуку, хтось ще десь, але реально їм нічого за це не було, а люди просто втратили купу грошей. Так от Данілов сказав, що буде розглядатися це питання. Буде розглядатися питання і по Коломойському, і Данілов сказав, що вони вважають, тобто РНБО, що без зв'язків Національного банку України, тобто в керівництві цього банку, взагалі не могли відбуватись оці всі процеси банкопаду. Я так розумію, що там можуть вилізти санкції по Коломойському, тому що теж секретар НБО сказав, що як це так, люди вивели з банку мільярди гривень, їх не погашають і собі спокійно живуть, і нічого їм за це не буде. Ну, тобто, я так розумію, що можуть бути санкції і по Коломойському. Однозначно за цим спостерігаємо. Я так розумію, що тепер олігархи об'єднались проти Зеленського і проти його влади. Ну, треба боротися. А що робити? Ну, і останнє, те, що було теж на цьому форумі ЄС, туди запросили президентку Естонії, про яку я говорив, ну, яка дає абсолютно неадекватні заяви. У мене таке враження, що вона вже готується стати експертом десь в якомусь фонді Пінчука або іншого українського олігарха, бо там нормально платять, тому що, ну, в Естонії, якщо не помиляюсь, вибрали вже нового президента, вона просто добуває свій строк. Та, яка заявляла, що нам 20 років до ЄС, на цьому форумі цього олігарха вона заявила, що нам світлові роки до ЄС. Їй одразу парирував Кулєба, і мені дуже подобається міністр закордонних справ Кулєба, тому що ну вперше в історії нашої держави вона, знаєте, нема такої тихої дипломатії, а їй одразу говориш щось про Україну, тобі дають відсіч і відповідь. І це абсолютно правильно в дипломатичному руслі. Це круто.
Кулєба чітко сказав, знаєте, це не те, що ми не готові, і не те, що ми там погані, чи ми там не робимо реформи. Це те, що ви не готові нас приймати. От що відбувається. А не готові нас приймати європейські країни, я давним-давно кажу, знаєте, занепокоєння нам однозначно допомагає, але нам потрібні реальні дії і реальний шлях, як нам іти до ЄС та до НАТО. А вони не готові нас приймати, тому що, ну, зрозуміло, Україна – це конкурентна країна, яка буде створювати конкуренцію на європейському ринку. Багатьом країнам, дуже багатьом країнам. І всі вони це розуміють. Тому вони нам розповідають про світлові роки, про 20 років. От, ну, я особисто їздив по Боснії, по Македонії, по іншим країнам. Прекрасні країни, але, ну, Україна нічим не гірша, а ті країни балканські, вони готові потрошку вже приймати в ЄС. Але в нас і інфраструктура краща, навіть коли вона розвалена, зараз її там Зеленський будує, і багато чого краще. В нас, ну, там і комплекси, заправочні, все краще. Ну, я не кажу, що в них погано. Але в нас не гірше, це однозначно. Їх приймають, нас не приймають. Ну, це тоді означає так, що це політика і просто Європа боїться конкуренції з боку України, тому що Україна – це держава, яка швидко розвивається, і це однозначно треба продовжити. А такі заяви, ну, інших лідерів, інших держав, взагалі інших держав, ну, я вважаю їх недружніми, тому що вони тільки віддаляють хороші відносини України та ЄС. З вами був я, Дмитро Разумовський. Саме підписуйтесь на канал та будьте здорові!